Сьогодні це концерт студентів Ужгородського коледжу, музичного коледжу імені Дезідерія Задара. Студенти представляють відділ духових та ударних інструментів, а також у нас є нова спеціалізація, яка називається «Музичне мистецтво естради». Це майбутні музиканти, які будуть працювати в галузі і як класичної музики, так і естрадної, в тому числі і джазової. Джаз, без джазу немає ніякої естради. Якщо людина не вміє грати джазову музику, значить її музика естрадна буде бідна і примітивна. Тому у нас задача така, завдання таке – навчити студентів по-настоящому розуміти цю музику, і ми цим займаємося так серйозно. Ця програма сьогоднішня називалася у нас «Ми граємо класичний джаз». Це дійсно так, тому що ми, крім класичного джазу, ми граємо більш інші, складніші форми. І в тому числі невеличкі ансамблі, малі форми, квартети, квінтети. А біг-бенд – це найвища, так сказати, найвища фаза джазового мистецтва, тому що це оркестр, якому доступна велика всяка різноманітна музика різних напрямків. В тому числі свінг, бібоп, ф'южн, латиноамериканська музика і так далі. Все. Навіть такі складні більш форми, як хардбоп, і зустрічається у нас така музика. Так що от приблизно такий репертуарчик у нас, ми тим зайняті. Цей оркестр Big Band, який я фактично його створив, коли я прийшов працювати в училище музичне, в коледж, він існує третій рік. Але студенти міняються, тому що одні закінчують, виходять, приходять інші, і тому репертуар постійно тримати один невозможно. Він весь час накоплюється нове, старе відходить, це вже ми не граємо, то вже ми там грали і так далі. Але заняття відбувається регулярно, це як навчальний процес, дві пари на тиждень. І таким чином ми накоплюємо свій репертуар. Я ще раз повторюю, він є різний, але ми для кожного концерту підбираємо якісь певну тематичну направленості. В даному випадку такий вийшов концерт. Що це дуже хороший колектив, дуже високопрофесійний, так як і його і керівник. Ми, так як викладачі, будучи тут, вже як і випускниками цього коледжу, ми грали у колишньому естрадному оркестрі, сьогодні вже в бенді. І так ми, як вже працюємо тут, ми їй допомагаємо грати, виступати, щоб він був комплектований. Ми хочемо популяризувати цю музику так, як і тут у нас, на Закарпатті, в Ужгороді, щоб люди могли, слухач, який був незнайомий з цією музикою, пізнав її, щоб він заглибився, я не скажу, може, в якісь там дуже такі глибини джазу, але щоб він зрозумів, що ця музика є вічна, так як Бах, Моцарт і Бетховен, що вона має право на існування, має право на життя. І так як ці всі студенти показали, що вони гідні чогось, вони можуть показати, що ми можемо грати цей джаз і ми можемо творити цю музику так, як і у світі, так і у нас в Ужгороді.